Крізь юрбу законодавців до трибуни. Джо Байден поволі, але впевнено крокує палатою представників. Від входу до платформи ніби кілька десятків метрів. Але швидко пройти цей шлях не вдається. Конгресмени щораз зупиняють президента у проході. Дехто власним запитанням, а комусь просто кортіло пригорнути та поцілувати лідера Америки. Вже за лічені хвилини Джо Байден виголосить промову про стан справ Україні. У Конгресі президент тримає слово понад годину. Говорить на різні теми зовнішньої та внутрішньої політики США. Особливе місце в промові приділив Україні. Вкотре дорікнув Конгресу за бездіяльність. Парламент і донині не схвалив необхідну зовнішню допомогу. Байден наголосив, що Київ не вимагає неможливого. Лише озброєння, яке конче потрібне для захисту власної землі від окупантів. Наостанок звернувся і до кремлівського диктатора. Путін в Росії on the march. За океаном наступає Путін, вторгаючись в Україну і сіючи хаос по всій Європі та за її межами. Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться в Україні, я запевняю вас, що ні. Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом із нею і надамо їй зброю, необхідну для захисту. Це все, про що просить Україна. Вони не просять надіслати американських солдатів. Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроєкт про національну безпеку. За нами спостерігає історія. Якщо Сполучені Штати відійдуть, це поставить під загрозу Україну та всю Європу. Вільний світ опиниться під загрозою, що підбадьорить інших зловмисників. Моє послання президенту Путіну, якого я знаю дуже давно, вкрай просте. Ми не відступимо. Ми не схилимося. 13 разів. Саме стільки президент згадав у промові Дональда Трампа. Втім, робив це манівцями. З вуст Байдена ім'я попередника так жодного разу і не прозвучало. Однак задати Трампу про чуханки за його скандальні заяви це не завадило. Мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну: «Роби, що хочеш, чорт забирай». Це його цитата. Колишній президент фактично сказав це, тобто вклонився російському лідеру. Я вважаю, що це небезпечно і неприйнятно. Штати є країною-засновницею НАТО, військового альянсу демократичних країн, створеного після Другої світової війни для запобігання, недопущення війни і збереження миру. А що ж Трамп? Екс-президент намагався не пасти задніх. До Конгресу запрошення він, звісно, не отримав. Тож вирішив висміяти конкурента у звичному для себе незрілому стилі. Ось таке відео з'явилось на його сторінці у соцмережі. Fire America has been the law since 1933. Also caps and won't go into effect until 2025. By the way, that law was written and the benefit expires in 2025. New electric grids that are able to weather major storms and not prevent those forest fires. Ейфорію промови у Конгресі теж поділяли не всі. Схвальні вигуки лунали разом з їдким гулом трампістів. Радикальне крило не сприймає нову угоду про міграційну безпеку. Попри те, що Білий Дім розбив її спільно з сенаторами-республіканцями. Ці випади Джо Байден не залишив без відповіді. Вам не подобається цей законопроєкт, так? Щоб консерватори зібралися разом і сказали, що це хороший законопроєкт, чорт забирай, це дивовижно. Виступив Джо Байден впевнено. Не завадили навіть провокації трампістів. Але в чому секрет успішної президентської промови? Для Джо Байдена у не менш успішній групі підтримки. Напередодні президент влаштував онлайн-конференцію з відомими кіноакторами. Обрав ненавмання. Усі запрошені голівудські зірки свого часу втілили на екрані образи американських президентів. У стрічці День Незалежності ми мали іноземних загарбників прямісінько з космосу. Вони намагалися завадити нашому спокійному життю. І знаєте, це об'єднує людей. Однак із найкращих моїх промов пам'ятаю дві важливі речі. Ми не маємо непокоїтися через наші несуттєві відмінності. Ми будемо єдиними лише тоді, коли усвідомлюватимемо наші спільні інтереси.
Переконливість у промові Джо Байдена вкрай важлива перед виборами. Опоненти всіляко намагаються тиснути президента через його вік. Але водночас саме ці закиди і вплинули на тон промови, зауважують американські медіа. Гостра атака на Трампа та різке послання Путіну – це чітка і безкомпромісна відповідь всім критикам американського лідера. Антон Кучеренко, «П'ятий канал». П'ятеро людей зазнали поранень через ворожу атаку на Херсонщину напередодні. Московити вдарили по Бориславському району ракетами. Пошкоджені 3 багатоповерхівки та 12 приватних домівок. Також влучили в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю та господарчі споруди. У Херсоні росіяни воювали із театром, і музеєм. Поцілили у газогін, підприємство, магазин, гаражі та автівки. На Донеччині внаслідок російської атаки поранені 9 людей, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пошкоджені понад 130 житлових будинків, церква, ферма та адміністративні будівлі. Окупанти вгатили по Чугуєву на Харківщині. Постраждали 7 людей, серед них 3-річна дитина. Як інформує обласна військова адміністрація, росіяни атакували магазини, готелі, 13 автівок. Один із снарядів влучив поруч із 9-поверхівкою. За попередніми даними, ворог вдарив по місту ракетою С-300 з Білгородської області. Через атаку на Куп'янськ загинули 2 людей. З-під завалів врятували чоловіка. Загарбники пошкодили приватні будинки та автівки. У Богодухівському районі понівечили склад сільськогосподарського підприємства, будівлі клубу та бібліотеки, обірвані електромережі. На Вовчанськ росіяни скинули керовану авіабомбу. Пошкодили щонайменше 12 осель. Загинула цивільна. Ще одна жінка зазнала легких травм. По Нікопольському району противник вдарив тричі. Дніпропетровська обласна військова адміністрація повідомляє про нічні атаки на Мирівську та Марганецьку громади, а також на сам Нікополь. Московити випустили з десяток снарядів, понівечили 3 будинки та господарчу споруду. І вночі росіяни запустили по Україні ракету С-300, 2 ракети Х-59, а також 37 шахедів. Як повідомляє командування повітряних сил, ворог атакував безпілотниками із Балаклави з тимчасово окупованого Криму. Наші оборонці збили 33 дрони у 5 областях України. У Харкові вшанували пам'ять загиблих на війні жінок. Акцію влаштували активісти замість звичного у цей день маршу жіночої солідарності. Спочатку учасники зупинили автівки в центрі міста під час загальноукраїнської хвилини мовчання. Друга хвилина мовчання активістки відбули на перехресті проспекту Науки та вулиці Новгородської. Таку локацію учасниці обрали не випадково. Вони пропонують перейменувати Новгородську на честь харків'янки Яни Червоної, військовослужбовиці, яка загинула в російсько-українській війні. Коли я бачу, як жінки і воюють, і захищають нашу Україну, і то, як вони тримають у тилу і волонтерять. І я вважаю, що потрібно говорити про те, про ту роль жінок, яка вона зараз є в Україні, і як багато вони роблять. Мені кажеться, що потрібно вже зробити цю декомунізацію остаточно, і чому б не назвати цю вулицю іменем нашої харків'янки, нашої героїні. Лідера, який йшов до кінця у цій війні.